Так, в 14-му році пішов теж як, ну що, не військовий, я писав навіть, бо я в роботі зійшов, що я інженер-енергетик і можу принести користь, як включити ту саму подстанцію, щоб убезпечити те саме село, ну, припустимо, зайняте. Його ж можна обесточити, а можна подстанцію зірвати, а можна відключити. І банально вплоть до того, що навіть ми ті самі бліндажі, освітлення якесь, генератори, бо теж в 2014 році починав так само генератори, переноски, зарядки, рації, шмації і все це хазяйство, телефони. Так що ми оце все теж, все починалося. У нас і інженера, і токаря, і трактористи, і виходить навіть деколи, що з нас було, коли були ці позиційні війни, з нас у цих невоєнних було більше толку. Бо ми більш приспособлені до такого життя. У мене був жестянщик, то він з цинків савки робив. Бо буржуйка була, жар витягнути, ну як його. Або ждати, поки він затухне жменю вигрібати ладошкою. Або поробили з цинка савки і вже все, лопатка, це все, жар вибрав. Ну, банальні такі от речі. І виходить, що такі робочі професії були більш приспособлені до життя в цих окопах, у таких цих спартанських умовах, ніжели, ну, скажімо так, в 2014 році у нас як таких професіональних воєнних не було. А що були? Війська, які робили парад, або чистили картошку і мили плац. Чи що вони там робили? Я не знаю. Я сам до 2014 року не розумів, на що нам ця армія, якщо ми ні з ким не воюємо. Ну, і так воно і вийшло, що... А зараз хлопці, що з вами воюють, ким вони були до війни цієї? Агроном. Займається сільським господарством, сидить вдома, там в нього свої паї, вирощує там пшеницю, займається ремонтами. Док, що позивний док, бо він ветеринар. Вже док. Так, за цього док. Ну, вмієш мазію бастити вафлю, все, будеш доком у нас. Ну, хто він може бути, якщо він док? Він зоотехнік, ну як це, зоотехнік, так. Займається, свиней кастрірує, там, таблетки їм видає, ну, така цивільна професія. Потім, А є професійні військові з вами? єдиний, хто у нас, як можна сказати, професійний військовий, це у нас турист. Він 8-й рік на контракті почав з солдата, прийшов в цей інститут, пішов в армію, так він і залишився на контракті. Чи він є професійний військовий? Ну він 8 років на контракті. Ну вже. ЗОЗО їде. Він теж, він був кінологом. Вони там були в часті, теж у нас гвардія в Києві, і він займався службовими собаками. Він як би з однієї сторони він військовий, ну що один, що другий, що я так само, ми не штурмовики, не спецназ, там Альфа, не місяці фуражки, не зв'язний десант. Ти взагалі був інженер. Да, тобі ж, ну хорошо, ну ЗОЗО більш воєнний, він собакою ходив по городу, ну і да, він більше автомат більш чаще чистив, і строєвим вміє, знає, як правильно до командира підійти, він їх по погонах розрізняє, а я деколи прийду, перечитаю ромашки, скажу, ну, товариш 4 ромашки, а хто такий? Виїжджаємо ми на позиції теж ночі, заїжджаємо на 2 доби. Получається, в нас 3 ночі і 2 дня ми стоїмо на позиціях, знаходимося. Позиціями це назвати там, чи великими окопами дуже тяжко. Все, що встигаємо викопати в мерзлій землі. На даний момент це трошки більше, ніж по пояс. Лисячі нори так звані, де куди можна інколи залізти, там, поставити якусь окопну свічку, коло неї трошки прогрітися, щось там перекусити. Ну, такі спартанські умови. За цих 2 доби, якщо є можливість поспати, це вже хорошо, це всі норі. Ну, нори обично там не влазить більше 2 чоловік. Все, що це, якщо змок, сохне все на тобі, ну, все сушиться на собі. А туалет? Туалет, бутилка, якщо вже сильно приперло, то цинк пустий, і потім викидається це все за бруствер, з окопчика. Тобі ж вийти там, поставити війну на паузу, сходити в туалет. Такого немає. Да, Макдональдс теж не працює, доставки немає. Нема доставки, да. Тобі ж з собою, ну, в принципі, за цих 2 суток особливо ніхто сильно і не їсть. Енергетичні батончики, якась водичка. І теж все йде на таких мінімалках, тому що, по-перше, нема умов зараз зігріти того самого чаю чи ще щось. Ну, хоча деколи теж, якщо якесь є затиш'я, то в тих самих окопних свічках чи на спиртових трохи гріють води, а ще є хімічні грілки. І
для розогріва їжі теж є в деяких сухпаях ці пакети. Ну, як показала практика, мало хто навіть чай гріє. В основному прикусили таку сухом'яточку, бо якщо війна, то в цих умовах, воно якось навіть і апетита немає. Постійно йдуть обстріли. Так, обстріли, ці всі стрілкотня постійно. Відкрив банку тушонки, почалася війна, якась прибіг, там вже куча землі, миші, ще якась біда. Тобі ж Це ж вами, то, я так розумію, гризуни там оцих окопах. Ну, все. все, що є. Гризуни теж пів війни на себе беруть. Бо хто, якщо виходить, там хлопці приходять перший раз і ще не дуже вміють працювати з тепловізором, і він бачить якесь движення, а то вказується, чи якісь ковраки, бо є щось. Миші є, а є щось більше вже повзає. Ну менше, ніж людина, але більше, ніж миша. І от оці ховраки там чи миші лазять, і ну, воно ж тепло показує. Якогось дня воювали з зайцями, хлопці наші були. Може вони шашлика хотіли? Ні, а в зайці він же ж величенький вже такий. І в нас там є одна балочка, звідки до нас теж ця нечисть лізе. І з тої балочки піднялися зайці. А заяць розміром як голова. І ти ж не розумієш, що то на тебе лізе нехороший чоловік, чи то зайчик. І вже коли туди почали з РПГ, пульнули пару раз. І ця голова одійно побігла і поскакала десь далі, ти зрозумів, що зайчик. Тобто, смотри, як я розуміла, двоє суток ви не маєте можливості змінити одяг. Одяг змінити там не то, що його немає можливості, його немає можливості з собою нести. Тому що Ви берете мінімально, да, з собою? все, що несемо, ми несемо на своїй спині. Угу. А так як треба взяти боєприпаси, ті самі гранати, патрони і все остальне, то ми мусимо це все нести на спині. Якщо ми кажемо далі брати собі запасні трусики, носочки, штанішки, там, чобітки, то просто, по-перше, ми не вліземо на бронетранспортер, щоб туди заїхати, чи на БТР, як коли на чому нас завозять. Це буде рюкзаки будуть неподйомні. Ще накидати боєприпасів, ну, носільщиків немає. Кравчучку якусь взяти, чи якусь ще біду на колесиках теж немає можливості. Тому що це по релі йти. Та яка кравчучка порелі. Ми самі з собою брали, коли був сніг. Колись тут Зрозуміла.